Незважаючи на те, що Сполучені Штати ухвалили фінансування для України і надали вже два пакети озброєнь, говорити про ефект від цього фінансування на полі бою ще зарано. І щоб Київ зміг отримати деякі з виділених можливостей, потрібно більше часу. Водночас найважливішими потребами України зараз є засоби протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін, представляючи у Сенаті бюджетний запит Міністерства оборони на 2025 фінансовий рік. Про те, яка ситуація із американською зброєю в Україні та коли очікувати наступні пакети допомоги, ми поговоримо із Остапом Яришем. Вітаю, Остапе. Вітаю, Марія. Остапе, коли ж довгоочікувана зброя матиме ефект на полі бою та коли можна чекати на ці нові пакети допомоги? Марія, що ми знаємо точно, що зброя продовжує надходити, частина з неї вже надійшла. Ми знаємо, що Сполучені Штати дійсно виділили два пакети військової допомоги, доволі об'ємні пакети, для того, щоб заповнити цю прогалину із відсутністю фінансування і відсутністю пакетів допомоги та озброєнь для України майже протягом півроку. Дійсно, сьогодні Ллойд Остін, виступаючи в американському сенаті, сказав, що негайного ефекту радше за все не буде. Потрібно дочекатися, поки Україна отримує більшу кількість озброєнь та все те спорядження, яке їй надали Сполучені Штати. Щодо наступних пакетів допомоги, Марія, можемо ми судити з того, як це було раніше. Знаємо, що минулий рік, коли Сполучені Штати оголошували про пакети озброєнь для України, то це була частота приблизно раз на два тижні. Чекаємо, що буде зараз. Поки що в Пентагоні не анонсували нового пакету допомоги. Втім, якщо будуть дотримуватися такого ж темпу, то можемо ми очікувати, що це буде незабаром. Те, що ми знаємо точно, що фінансування від Конгресу є, і тепер не має бути затримок із оголошеннями нових пакетів допомоги для України. Знаємо також, що Ллойд Остін спілкувався із міністром оборони України Рустемом Умєровим буквально вчора. Говорили вони саме про подальші кроки Сполучених Штатів із підтримки України, про подальшу військову підтримку також. І говорили вони про ситуацію на полі бою і які зараз критичні потреби України. Ллойд Остін, виступаючи сьогодні в Сенаті, сказав, що Сполучені Штати будуть зосереджуватись передовсім на боєприпасах до систем протиповітряної оборони та також на боєприпасах до артилерії. Ми знаємо, що в США є найбільші виробничі потужності, тобто вони можуть найбільшу частину саме цих потреб закрити. Щодо ролі американської допомоги, давай послухаємо, що сьогодні про це сказав міністр оборони США у Сенаті. Я щотижня спілкуюся зі своїм колегою, міністром оборони України. Я розмовляв із ним учора і запитав про ситуацію і найбільш критичні потреби. Я вважаю, що наша допомога буде дуже корисною. Але повертаючись до вашого запитання, важко повернути втрачений час. Без цієї допомоги Україні було б дуже складно оборонятись від переважаючої сили росіян. Остапе, а як щодо літаків F-16, які так потрібні Україні? На якому етапі зараз тренування пілотів? І також раніше знаємо, що речник командування повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш казав, що вони будуть в Україні вже після Великодня. Чи є в тебе якась нова інформація щодо цього? Так, Марія, давай по порядку. Отже, щодо етапу тренувань, ми знаємо, що вони продовжуються у кількох країнах. Знаємо, зараз тренуються українські пілоти, зокрема, у Данії. Перед цим вони проходили базову підготовку та мовні курси у Британії. Також тренування відбуваються тут, у Сполучених Штатах, в Аризоні. Знаємо ми, що принаймні у Сполучених Штатах на ці тренування перебувають на завершальних стадіях. Про це нам говорили у Пентагоні. Коли очікувати їхнього завершення, залежно від рівня підготовки пілотів, залежно від того, коли вони почали тренування, знаємо, що були різні групи, комусь довше зайняло часу опанувати мовні навчання тут у США, дехто приступив швидше. Отже, в Пентагоні, відповідаючи на це питання, кажуть, що приблизно можна очікувати випуску пілотів із навчання у США між кінцем травня також серпнем, залежно від того, так, знову ж таки, який був рівень підготовки у пілотів, але перші групи мають випуститися в кінці цього місяця, можливо, на початку червня. Це те, що ми чуємо від представників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Щодо статусу цих тренувань, давай послухаємо, що про це говорить голова Нацгвардії Сполучених Штатів. Наскільки нам відомо, тренування тих курсантів, яких ми маємо, йде за планом. Якщо їхня кількість зросте, то це може бути інша розмова, залежно від наявності літаків і пілотів-інструкторів. Але наразі все на шляху до завершення підготовки пізніше цього року.
Марія, постає питання, коли літаки зможуть опинитися в українському небі. Це вже інший етап. Знаємо, що зобов'язалися надати Україні F-16, зокрема такі країни, як Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія. Данія каже, що збирається поставити літаки цього літа. Нідерланди планує надати їх восени. Щодо Норвегії, Бельгії часових рамок поки що не називали. Але знаємо ми також, Марія, що після тренувань, зараз які, зокрема, відбуваються в Європі, в Сполучених Штатах, очікується також ще один етап. Це тренування у Румунії на авіабазі, яку зараз підготовують, і для цієї авіабази також виділяють зараз літаки, тому очікується, що F-16 зможуть бути в українському небі після цього. Дякую тобі, Остап. Будемо слідкувати обов'язково далі за цією темою. Це був мій колега Остап Яриш, який розповідав про нову американську зброю для України.